Міжнародні партнери виділили 500 мільйонів євро на гуманітарне розмінування в Україні. Про це повідомив прем'єр-міністр України Денис Шмигаль. За виділені кошти закуплять екіпірування для саперів та техніку. Гроші надійшли від Швейцарії, Норвегії, Швеції, Хорватії, Австрії, Іспанії та Словенії. Також нам передадуть обладнання та відправлять експертів, додав глава уряду. Загалом сапери Міністерства внутрішніх справ вже обстежили понад 159 тисячі гектарів української землі та виявили більше 700 тисяч вибухонебезпечних предметів. Як просуваються розмінування, який дефіцит відповідних спеціалістів і на яких територіях справи йдуть найважче. Про це поговоримо далі. Олег Дейнека, голова громадської організації Demining Control, зараз доєднується до нашого ефіру. Пане Олеже, я вас вітаю. Вітаю навзаєм. Demining Control – це громадська організація, яка контролює, обстежує і, відповідно, отримує звіти стосовно того, як відбувається розмінування в Україні. І саме тому ми вирішили назвати її Demining Control, бо ми безпосередньо розмінуванням не займаємося. Ми координуємо діяльність громадських організацій, інших об'єднань саперів і також тих безпосередньо компаній, які займаються розмінуванням, разом з державними органами та донорами. Пане Олеже, власне, як я вже сказав, що європейські країни нам виділяють майже 500 мільйонів євро. Ці кошти Україна залучить для розмінування своїх територій. Я так розумію, що це от не фінальна цифра. А якою може бути, скільки взагалі нам може знадобитися для розмінування наших територій і скільки часу на це може вийти? Перш за все, дозвольте громадянину України подякувати всім саперам, які щодня розміновують нашу територію. Ми постійно разом із ними знімаємо це на відео, ми бачимо, наскільки це небезпечна робота. Дозвольте подякувати, крім цього, і тим донорам, які надають кошти для здійснення цієї роботи, тому що, ну, це шалені просто кошти. За попередніми оцінками, в нас близько 170 і більше тисяч квадратних кілометрів забруднених вибухонебезпечними предметами територій. І, власне, суми, які обговорюються на міжнародному, на світовому рівні, це від 400 до 700 мільярдів доларів США. Ми потребуємо для того, аби завершити цю роботу, але проблема не стільки в грошах, скільки в обладнанні, в фахівцях, в саперах, взагалі в регулюванні цієї царини, тому що ми зіштовхнулися з цим вперше, з таким масовим, світ зіштовхнувся вперше. Україна наразі найбільша замінована територія в світі. І крім цього, ми маємо відзначити те, що в нас є певні зрушення. Ці зрушення дуже позитивні. По-перше, та конференція, яка відбулася в Загребі у Хорватії, яку ми відстежували весь схід, її всі там 5 годин, здається, прямого ефіру, вона показала про те, що весь світ розуміє небезпеку і наслідки для усієї планети цього замінування, адже це вдарило вже по українським аграріям на суму близько 250 мільярдів доларів. Недоотримали аграрії через неможливість праці на замінованих територіях. Але це ще має глобальні наслідки, тобто певні континенти недоотримають їжі, умовно кажучи. Ну і, власне, те, що відбулося перед цим саме засіданням, пан Безкоровайний, який уповноважений урядом і Міністерством економіки керувати цією цариною розмінування протимінної діяльності в Україні, він провів прес-конференцію, де заявив про те, що дрони нарешті мають право бути залучені офіційно вже до процесу розмінування. А я нагадаю, що саме в цьому полягала головна проблема, адже відповідно до державних технічних стандартів, які зараз існують в нашій державі, дрони досі не мають використовуватися, вони є офіційно протизаконно, їхнє використання саперами. Ну і компанії, які вже зараз займаються розмінуванням в Україні, їхня кількість збільшилася понад втричі. І це все заслуга уряду. Я більш ніж певен, що і пані Свириденко до цього має дуже серйозне відношення. І те, як вона провела цю конференцію у Загребі в Хорватії, те, які ми отримали обіцянки, гарантії з боку міжнародних партнерів, каже про те, що уряд нарешті зрушив з мертвої точки цю справу, адже в нас війна триває вже достатньо довго, а розмінування хотілося, щоб воно йшло значно швидшими темпами. Більше того, ще дві події відбулися на міжнародному рівні, крім позиції, яка відбулася в Хорватії, мається на увазі. Ви ще знаєте, що питання розмінування обговорювалося під час Рамштайну у Бельгії за участю президента України. Ну і в Берліні відбулася виставка оборонних технологій, де Україна представила свою новітню розробку саме задля розмінування. Вона з цією метою була створена. Симбіоз
компанії DFC, яка займається державним сектором. Вона обслуговує державний сектор вже впродовж 20 років в структурі холдингу Інтеграції. Вони займаються дронами, БПЛА. І найголовніша проблема полягала в тому, аби запускати літачки ці БПЛА, адже вони потребують шасі, такої шосе спеціально. І для того компанія Sherp розробила величезний такий всюдихід, який був представлений в Берліні, і до нього дуже була сильна прикута увага з боку німецьких засобів масової інформації. Зокрема, видання Tages Spiegel оприлюднило доволі серйозне, докладну аналітичну статтю стосовно того, як розвиваються оборонні технології, протимінні технології в Україні. Ну і крім цього, ми можемо сказати про те, що в нас загал взагалі почав розуміти, наскільки важливо розмінування, адже ви тему розмінування зараз можете почути, вона йде в рекламі на загальнонаціональних телеканалах, зокрема в національному телемарафоні. Її можна почути, наприклад, в мережах супермаркетів, на розмінування збирають в аптеках, в магазинах. Це каже про те, що громадськість, суспільство до цього вже ставиться з доволі серйозною повагою і розуміє, наскільки актуальний цей виклик, і що його треба також пройти всім разом, всі зібравши всі свої зусилля, точно так, як ми проходимо цю війну. Адже це не лише прерогатива уряду, держави, а і суспільства в цілому. Пане Олеже, от ви кажете, що компанії, які зараз займаються розмінуванням в Україні, за останній час їх кількість збільшилася втричі. Це українські компанії? Чи тут присутні і іноземні? Це виключно українські компанії, які додалися, мається на увазі. До цього було лише 7 компаній. Буквально під час останнього з вами ефіру, здається, 2,5 місяці тому, офіційна кількість нараховувала лише 7 компаній, серед яких 4 – це міжнародні фонди по розмінуванню. Наразі 23 компанії за офіційною статистикою, держава так звітує, і це все українські компанії. Але, скажімо так, намагаються прорватися у перелік цих компаній структури, які пов'язані з попереднім президентом Януковичем, з дуже скандальними корупційними особами. У цьому є дуже серйозна небезпека з попереднім президентом Порошенком. Ви, наприклад, знаєте той скандальний об'єкт, який називається вертолітний майданчик. Так от, власниця вертолітного майданчика, мати народного депутата Порошенківського, стала власником компанії з розмінування, який лише місяць, а вона якимось чином опинилася в урядовому списку делегації до Загребу. Більше того, ця компанія не має жодного сертифікату. І ми дуже здивовані тим, що цією компанією керує та особа, про яку вся Україна знає після скандалу про яйця по 17 гривень. І тим не менш, він офіційно, Олександр Лієв, він офіційно очолює цю компанію і представляє Україну на міжнародному рівні. Я вважаю, що саме завдяки цьому в нас проблема з донорами, що вони виділяють не так багато грошей, як потрібно, бачачи на цих бачиш, які люди присутні в офіційній делегації України. Пане Олеже, до речі, є такі люди, які бачать в собі сили, да, і теж пропонують свої послуги в розмінуванні. Ми такі випадки бачимо на Херсонщині, де наняли когось, і люди підірвалися на небезпечних вибухових предметах. І в Харківській області теж були такі випадки. От, власне, як це треба регулювати? Я вам скажу, найжахливіший випадок, про який ми знаємо, це керівник одного з навчальних закладів на території Чернігівської області так вирішив, що діти можуть розмінувати і самі, і вигнав всіх дітей розміновувати територію. За що отримав по шапці, зрозуміла річ, але ну просто це прецедент, ви розумієте, яке ставлення. Ми хотіли б застерегти всіх людей, які мають право вирішувати, чи треба розміновувати, чи не треба розміновувати, перш за все думайте про безпеку життя людини. Питання не в грошах, питання не в майні, питання не в інфраструктурі, а перш за все в житті людини. Якщо є офіційні компанії, яким держава надала право розмінування, значить це певна процедура, яка має бути компанією виконана. Компанія має довести, що вона право має на це розмінування, в неї є необхідний досвід, обладнання, люди, кваліфікація, і лише тоді вона отримає право на розмінування. Якщо цього немає, то це забороняє компанії проводити розмінування. Це кримінальна діяльність. Вона, ну, за законом за це можуть посадити до тюрми. Саме тому будь-які ініціативи, які ви чуєте про розмінування будь-ким, вони мають бути відкинуті, адже наслідком може бути загибель людини. А скільки, до речі, можливо, маєте інформацію, скільки взагалі людей загинуло від початку повномасштабного вторгнення саме от на вибухонебезпечних предметах? Цивільних, я маю дуже на важко сказати.
Дуже важко сказати про це, тому що територія, яка деокупована, це одна справа. Територія, яка не доокупована, а там також гинуть люди, це інша справа. Загальної статистики в нас, на жаль, немає не те, що загальної статистики загиблих. В нас досі немає загальної карти, єдиної мапи замінованих територій. Адже у Міноборони своя, у ДСНС своя, у саперів своя, у громадських організацій своя. В нас немає цього. Більше того, залишилося досі проблема в навчанні саперів, адже, нагадаю, Міноборони навчає своїх саперів близько 200 видів мін та вибухонебезпечних предметів, ДСНС близько 600 видів мін. Натомість ми, громадська організація, знаємо вже каталоги понад 3000 видів мін. Якщо сапер знає цю міну, він, скоріше за все, її знешкодить, виявить, ідентифікує і в підсумку знешкодить. Якщо він не знає цієї міни, цього пристрою, то є небезпека того, що він загине. Саме тому найголовніше зараз – це навчити саперів всіма видами мін, вибухонебезпечних предметів, які відомі у всьому світі. Це загальнодоступна база. Немає жодних проблем отримати до неї доступ і навчити саперів. Дякую вам дуже, пане Олеже. На жаль, наш час добігає кінця. Я вам дуже вдячний за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру. Гарного вам дня. Я нагадаю, це був... слава Україні. Героям слава. Я нагадаю, це був Олег Дейнека, голова громадської організації «Демайнінг Контроль».